Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін. Вже у нас тут з'явилися дві кнопки. В мене рожева, у хлопців блакитна. Зараз у студії лунатиме якась композиція. Як тільки хтось здогадується, що це за пісня, натискає кнопку, приносить своїй команді 1 бал. Всього буде таких 9 треків, але, увага, потрібно назвати не просто назву композиції, потрібно назвати ще й виконавця, який виконує цю композицію. Тільки за цих 2 умов зараховується бал команді. Команда, яка набере 5 балів, тобто вгадає 5 треків, виграє цей раунд. Я запрошую на цей славнозвісний конкурс імені Лесі Нікітюк команду до себе. Увімкніть трек номер 1. When the sky falls, we won't crumble. Та ну неможливо. Так почекай, ну ми ж першими нажали. Та це Мамаріка. Адель. Адель Skyfall. Ну клас. Отак от. Ти бачила моє лице? Леся. А у тебе тепер 2 залишилось. Ну от що ти радієш? Що ти радієш? 2 тепер у тебе. 2. 2. Ну це що? А це що? А що тепер? Вона тобі подарує назад, коли ти програєш в цьому раунді. А я візьму і їх сюди. А я візьму і подарую тобі ще одну, щоб ти не засмучувалась. Track number 2. Тихо, тихо, тихо. Знаєте? Знаєте. Ні-ні-ні, я знаю цей трек. Це оце ця відома пісня Джареда Лето, да? Тумс-ту-ду-тумс-ту-думс-ту. Це шейкіт якийсь. Ну, то його, де бігає, хто тримає цей район? Пес-патрон! Пес-патрон! Хто це, Голубенко? Хто це? Ні, а карта світу. Карта світу? Так. Карта світу! Карта світу! Пес-патрон! Боже, він ще й співає. І танцює. Пес-патрон! Це шумака, це ми не рахуємо. Пес-патрон! Пес-патрон! Схоже, дівчата занадто багато грошей витратили на караоке у своєму житті. Ну, або ж біт. Конкурс. Нам не вивела просто. Леся, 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 Леся. Леся, ти просто взяла і зробила для себе конкурс. Чисто для себе. Лесь, Лесь, я тепер тебе буду називати не Леся Іванівна, а Леся Шазамівна. Шазамівна? Леся Шазамівна, так. Давайте наступний трек. А ти хорош. А я навіть знаю цю пісню. Maroon 5. Бач, дуже гарно співає. Too many times before. А от це «А-Т-Т» – це є названня пісні. «А-Т-Т». Тихо, стривайте, давайте. А чого ти на них дивишся? Стривай, стривай. This love is the... This love. Ні, а... Дякуємо. This love has taken this love. This is love. This love. Красава, ну! Натиснули, натиснули, натиснули. Поки ми думаємо про кохання, про любов, вони вгадують пісні про псів. Наступний трек. Кіно! Вибач, будь ласка. Ай, зачекає. Так, Юра Ткач так хотів натиснути кнопку, що зламав руку Салему. Танцюй зі мною. А хто співає це? Давайте методом виключення. Це точно не Іво Бобл, не Зібров, не Дантес. Це дуже відомий молодий виконавець. Я не пам'ятаю, на жаль. Це цей британець співає. Добрий вечір, Лесю. Глянь, вже цілий букет вимальовується. Ну чого, хлопець, потратився. Подаруй нам пісню, будь ласка. Підкажіть, будь ласка, одну букву. Там твоя команда взагалі тура. Та команда не знає. Одну букву. Та ні. Перша літера яка? Подаруй нам пісню, скажемо, виконавця. Пане суддя, це має бути по-чесному. Так це по-чесному, просто нам взяли, підказали. Добре, ладно. Це сучасна, красива українська музика. Я б навіть сказав, що виконавець цієї пісні, з нього все почалося. От вам і підказочка. Пономарів. З нього все почалося. Ось, Адам, Єва, ребро. Та тихо, яке ребро? Ви про що? Та не ребро, Адам. Богдан! Вау, ви тут! Адам пісня «Яблуко». Чи надкушене яблуко, чи як? Отже, виконавець. Адам. Танцюй зі мною. Леся. Ай, зачекає світ божевільний. Пісня називається «Повільно». Ви все одно програли, Бодя. Ви програли, не підлизуйся. Повільно. Іди туди. А я хотів просто потанцювати, а ти не хочеш. Бортанула мене, але нічого, у мене ще є квіти. Чоловіки, увага! Пісня називається «Повільно». Це неправильна відповідь. Ладно. Увага, наступний трек. Пісня називається, повинна називатися «Танцюй зі мною». Україна вернула кордон. Красна площа тепер полігон. За Уралом панує Китай, а курили японський то край. Леся Іванівна Нікітюк, пісня «Цей сон». Степан Петрович Гіга, «Цей сон, цей сон». Все вірно. Ну так. Як ти здогадалася, Леся? Що це за... Дуже неочікувано. Ти представляєш? А давайте мою пісню поставимо. Я що свої акорди не впізнаю. Та подивіться на Мішину. Вона в шоці, що Лесі, ми увімкнули Лесіну пісню. Вона такого точно не очікувала. Коли Москва палає. Але вони би сказали, що це просто Степан. Без тебе. Поїхали далі. Наступний трек. Є. Я... Ні, ми були! You and me, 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 та-ра-ра-та-ра-та-ра, Discovery Channel. Знаєш назву? Blood Hound Gang. Пісня... You and me, be, be, be. Добре, Blood Hound Gang. Це назва виконавця. Молодець. Ну це Даня сказав, це не ти. Ти можеш ще заспівати, щоб ми ключові фрази зараз зрозуміли? Не зупиняйся, не зупиняйся. You and me, baby, ain't nothing but numbers, so let's do them like they do on a Discovery Channel. Discovery Channel, по-любому, ребята. Discovery Channel, yeah. І тепер правильна відповідь. You and me, baby, ain't nothing but mammals, so let's do it like they do on a Discovery Channel. Дургенна. Привіт, Дургенна. Уяви, називається Дургенна. Не чекаю дискавери. Це не названня. Замітьте, ми пісні знаємо, але ми не можемо конкретизувати названня, тому що це ж просто як... Я думаю, це точно наш бал. Як голку всі. Отже, увага! Невеликий вибір. Так. Насправді ви знову ж таки вгадали пісню виконавця. Да ну давай, ну серйозно. Отже, гурт називається Blood Hound Gang, а пісня The Bad Touch. Це неправильна відповідь. Пане суддя, але дозвольте, я такого ніколи не робила, але враховуючи всі обставини і те, що за 12 сезонів шоу «Хто зверху» жодна людина, тут стоячи на сцені, не виконувала пісню, 3 куплета англійською мовою, хоча там тільки 2, я пропоную зарахувати Даніелю Селему 1 бал. Не всій команді, тільки йому. Добре, я не проти. 1 бал віддаю чоловікам. 4-2, наразі граємо далі. Ви не проти? Знайте добре серце, Лесі. Дякую! Ще одну вгадуємо зараз і перемагаємо. Я не знаю, ти знаєш? Точно? Я знаю. Іван Наві. Молоді, такі молоді. Такі молоді, такі... Ну поки такі молоді, 2 слова знаєте з пісні. Моя ніч. Я думала, це щось закордонне. Ні, це Іван Наві, зуб даю. Такі молоді. Точно! Такі молоді, такі молоді, такі молоді! Дівчата, в мене для вас є 2 гарні новини. Перша гарна новина, що дівчата виграють в цьому раунді. Друга, Таня Песик залишається з усіма зубами. Перемога дівчат! Мужики! Мужики! Дівчата! Мужики! Це одна пісня? Ні, вони виграли, вони набрали 5, автоматично виграють. Красотка. Просто переможний бал. Вітаємо вас від щирого серця і нирок. Ще хотіла б я... І ми всі почути... Бонусне запитання. Навіть вже можна назвати після третього разу Богданосне. Богданосне? Богданосне. Богданосне запитання. Богданосне запитання. Скільки відсотків чоловіків отримували травму, бо робили щось на слабо? А я думала, це якесь еротичне питання буде. А може вони на слабо щось еротичне робили? 53, дівчата. Щось там може. Я думаю... Знаю, що там. Це ж було таке, що лампочку запихували в рот на слабо, потім що там, річку перепливали на слабо, потім, чекай, відкрити пиво зубами на слабо. Половина чи менше половини? Знаєш, як вразити жінку, щось таке зробити, якийсь трюк. 36% кажемо, 43%. Якщо 40 кажемо, то це яка? 40 і 50 і 30. Давай 40. Кажи вже, будь ласка. Ми думаємо, що це трошечки менше половини, але кожен четвертий по-любому це робив. Ну, коротше, 40%. Добре. Покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь. Пан суддя, ви що там, на слабо робите щось? Браво! Вона прям попала? 41, 41 попала? Вона сказала 40, попала 41. Чому не сказали 41? Так би 2000 гривень. Ляп! Вітаю вас, дівчата! Як сказала класик математики Леся Нікітюк, 40% кожен четвертий. Я даю вам 10%, тобто бонусну 1000 гривень. На рахунку у вас 5000 гривень, дівчата, чоловіків 2. Ну нічого, зараз це буде. Це буде, це буде. Я математик, так. Я лінгвіст і гуманітарій. Ні, треба Марка. Лінгвіст і гуманітарій. Я. Всього 3000. 3000 зараз зробимо. Тепер нас не зупинить. Все, з мене вистачить.